Уздовж узбіч черги машин. Це центр Донецька. Водії, ігноруючи правила, паркують автомобілі під знаком «Стоянка заборонена». Перекривають проїжджі смуги, тому транспорт рухається по трамвайних коліях. Смотрите, город очень большой, то есть действительно машин с каждым днем все больше и больше, парковок как бы не увеличивается, ничего не делается в городе для этого. То есть поэтому я считаю, что надо как-то что-то решать, городские власти пусть думают, принимают решения. На вулиці Челюскінців машини перекрили пішохідний перехід. Пішоходи обурені. Тут переходити дорогу небезпечно навіть на зелене світло. Звісно, возмутительно. Посмотрите, негде перейти, негде пройти. А ще й туди заїжджають, і там невозможно пройти. Вони ж їдуть, світа білого не бачать. А ще й по трамвайній лінії їдуть, і нікому за ухом не чешеться. Ворошиловський, Калінінський і Київський райони шахтарської столиці працівники ДАІ називають найпроблемнішими. Тут водії нехтують знаками, розміткою та попередженнями автоінспекторів. У ДАІ ж говорять, єдиний варіант – штрафувати порушників. Люди, водителі, в основному, кажуть, мені потрібно тут стояти. Так як водитель припаркував свій автомобіль, заставляє другого учасника дорожнього движення виїхати на полотно трамвайное, выехать на встречную полосу движения, что может привести к ДТП, либо к касательному удару, либо к лобовому столкновению. В прошлом году на территории этих трех районов, Киевский, Калининский и Ворошиловский, было совершено более 3600 дорожно-транспортных происшествий. 2012-го лише у Донецьку порушників правил парковки оштрафували на 640 тисяч гривень. Проте й такими заходами проблему поки що не вирішили.